Угорський прем'єр Орбан нібито погодився на зустріч з Володимиром Олександровичем. Знаєте, я не до кінця розумію, про що можна говорити після тез, що не можна ні з ким, ну, в даному випадку говорити. Адже це союзник, соратник нашого ворога. Про що збирається говорити, поки невідомо, але от саме формулювання, відчуваєте, Орбан погодився. Орбан погодився. Про що будуть говорити, дізнаємось згодом. Правда, не дізнаємось, бо більша частина того, що буде сказано, я думаю, що до засобів масової інформації не потрапить. Ну, правда, якщо на зустрічі не буде людей, у яких дуже довгі язики. І вони потім розповідають по всім інтернетам все підряд, що потім ті, хто приїжджали на зустрічі і їх погоджували, ці зустрічі, ображаються і більше не погодяться. Колись таке було із Трюдо, пам'ятаєте, коли лідер Китаю пояснив цьому молодому тоді ще чоловікові, як взагалі робиться політика. Ну, походу, Трюдо нічого не зрозумів з того, що йому намагався підказати китайський лідер. Як ви думаєте, про що будуть говорити Зеленський і Орбан з урахуванням всього того непростого шляху, який є між цими двома людьми і між нашими двома державами?